Міжнародний день волонтера та комплексні тренування 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Добрий день, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Олег Хусаїнов на телебаченні понад 25 років. Нині оператор на комунальному підприємстві «Март». У 2014-му після падіння малайзійського «Боїнгу» чоловік вперше поїхав в зону проведення антитерористичної операції волонтером. У 2014-му Олег Хусаїнов, тоді ще працівник «Миколаївобленерго», особисто відправився супроводжувати дві фури гуманітарної допомоги, яку збирали від співробітників підприємства. Поїхали туди, ні ми, ні водії не знали, куди ми їдемо, ні дороги. Була тільки накладна, фури опечатані. Так через блокпости доїхали, почали розгружатися. На той час місто Сватово, це було як друга столиця Луганської області. Ми спілкувалися з військовими, які виходили звідти. Ми спілкувалися з двоє першого загиблого. Ми бачили, який в них настрій, це обурення, це розпач. Ми бачили очі тих дітей, яких вирвали з середи. Після поїздки на Донбас, каже, зрозумів, має щоразу туди повертатись. Частіше почав їздити в АТО, коли повернувся працювати на телебачення. Для військовослужбовців і мирного населення везли теплі речі, ліки, їжу, питну воду. Були такі рази, ми писали з Дмитром Тьосовим заяву на відпустку за свій рахунок, брали списану апаратуру і їхали туди неофіціально. Ну, по-всякому було. Ми візли гуманітарну допомогу до Олегорська, але там вже точилися бої. Довелося усе, що ми набрали, просто викинути на землю, погрузити поранених і везти у місто Артеміс, яке зараз зветься Бахмут. От до цього ми були там у дитячому будинку, там було 50 дітей від 3 до 15 років, 3 виховательки і 1 охоронець. Одного з поранених батальйону «Донбас» живим не довезли. Після побаченого, каже, хотів розповісти і показати правду всім. Нарис Олега Хусаїнова увійшов до книги «Ті, що пройшли крізь вогонь» під назвою «З телекамерою волонтери», а світлини надруковані в книзі «Дороги війни». Хтось може стріляти, хтось може писати, хтось може знімати. Ворог в нас один, а кожен повинен робити те, що він вміє найкраще. Так от ми переможемо. Надзвичайно відповідальний, надзвичайно патріотичний і дуже добре співчуваючий такий, от чуйний, ну, взагалі наш. Були таке, що під обстріли там, ну, не так, щоб геть під прямі, ну, різне бувало. Він завжди себе поводив як справжній чоловік і журналіст, в тому числі, хоча він оператор. В зону проведення антитерористичної операції Олег їздив більше 10 разів. За волонтерство чоловік нагороджений медаллю. Наступний візит вже в зону проведення операції Об'єднаних сил планує найближчим часом. Волонтерство – це позов серця. От там та відзнака, що мені подобалась, там палаюче серце. Оце волонтери. Палаюче серце. Якщо в тебе серце палає, ти волонтер. По-другому я не знаю. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У військовослужбовці 79-ї окремої десантно-штурмової бригади тривають комплексні тренування на полігоні. Про будні десантників дізнавались кореспонденти Суспільного. Ранок військовослужбовців 79-ї десантно-штурмової бригади почався з занять на повітряно-десантному комплексі частини. Далі – відпрацювання методики завантаження в літальний апарат та десантування з нього. До полігону дістались пішим маршем. На полігоні – навчальні стрільби, інженерна підготовка та домедична допомога. Військовослужбовець із позивним «Мультон» говорить, правильне накладання турнікету самому собі може врятувати життя. Голову не піднімаємо. Голову не піднімаємо. Вправа 3М – укладання жгута на бідро. Переводимо до дії жгут, надіваємо, натягуємо. Поранення в ногу, там, осколочне, кульове. Заняття 2-3 рази в неділю є. І медицина? Да, медицина.
Відпрацьовують стрільбу по мішенях. Командир відділення Валерій говорить, навчальні стрільби допомагають відпрацьовувати точність. В даний момент проходить курс стрільби по мішеням з різних розстояній. Відділення я намагаюся уразити мішені на різних відстанях. Ну, проходить доволі таки часто. Зараз у нас проходить РТСЗ, це ротні тактичні стройові заняття, підготовка до ротних тактичних навчань. Особовий склад відпрацював інженерну підготовку. Виробляли запал та підривали тротилову шашку. Військовослужбовець Віталій говорить, у бойових умовах це вміння необхідне. Працювали в двойках, в парах, тобі ж одні прикривають, другі підривають. І відхід від місця підриву. Є особовий склад, який залучається в перший раз до таких занять. Всі справились, цілі, здорові. Миколаївські десантники постійно вдосконалюють свої навички, говорить пресофіцер 79-ї бригади Олександр Молодцов. Всі наші заняття проходять в умовах задимлення, тобто це і медицина, і приведення зброї до нормального бою, і методика дій в пішому порядку, і відпрацювання вправ стрільб. Особливо додає такий нюанс, що це все зроблено після того, як десантники зробили кількакілометровий марш зі повним спорядженням, з протигазами, з рюкзаками, зі своєю штатною зброєю, з індивідуальною зброєю і колективним озброєнням. Тобто це все переносилось на своїх плечах. Це все разом з цим долалося пересічні ділянки місцевості. Це вже потім ми закріплюємо ці всі знання от безпосередньо тут, в навчальних місцях полігону. Частина ротних занять відбувається також вночі. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного продовження дня. Наступний випуск новин о 17:00.